Їдемо з морпіхами передати окупантам вітаннячко. Нагадати їм, що українські воїни сміливі, нічого не бояться і йти нікуди не збираються. Держите, хлопцы. Помогайте оператору, грузиться вам. Так, отут по нам були прильоти. Працювали міномети, також застосовували вони РПГ, які модернізують і на заряд РПГ прикручують 82-му міну. Оце ось вони використовують, це хвостовик от РПГ. От, на нього накручується через перехідник 82-га міна і стріляється з РПГ. От. Це ось були прильоти. Це 82-га і також тут була РПГ.
прильот. Він більший. Это від чого приблизно? Это, по ідеї, от града. Ми зараз на передових позиціях 72-ї окремої механізованої бригади. Ось ця купа гільз, що ми тут можемо спостерігати, фактично накоплюється за один вечір невеличкого бою. Їдемо з морпіхами передати окупантам вітаннячко. Нагадати їм, що українські воїни сміливі, нічого не бояться, і йти нікуди не збираються. Дякую за перегляд!
гори вниз. Чуть-чуть. Держите, хлопцы. Помогайте оператору, грузиться вам. Так, отут по нам були прильоти. Працювали міномети, також застосовували вони РПГ, які модернізують і на заряд РПГ прикручують 82-му міну. Оце ось вони використовують, це хвостовик от РПГ. От, на нього накручується через перехідник 82-га міна і стріляється з РПГ. От. Це ось були прильоти. Це 82-га і також тут була РПГ. Це вічом приблизно. Це, по ідеї, одграда. Ми зараз на передових позиціях 72-ї окремої механізованої бригади. Ось ця купа гільз, що ми тут можемо спостерігати, фактично накоплюється за один вечір невеличкого бою. Thank you.